Червона, соковита, а ще солодка, як мед. Цьогоріч черешня дуже смачна, принаймні переконує пан Валерій. Він щойно придбав кілограм спілої. Добра і файна, і ще смачна. Пані Марія каже, цьогоріч черешня подарувала плоди дуже швидко. Перші на прилавках ринків з'явилися вже на початку травня. Лазово, ліземо на верха, 7-8 метрів, собираємо, вибираємо. Бо знаєте, гнилі оставляємо, а вибираємо по одній черешні. Уродила черешні, до погоди немає. Дощ такий лопає, слаб. Майже визбирали і другий черешневий врожай. На підході пізня черешня. Її очікують вже з першим днем червня. Наразі за літр продавці просять від 25 до 50 гривень. В день вторговують плоди ящиками. Сьогодні гарно, ставали добре. Ну, вже продала цілий ящик, то є такої крупної. А то беруть трошки менше, бо ну, дивляться те, що крупніше і чорніше і беруть. І то є, але другий сорт, то є Валерій Чкало, а це Вінницька називається. І вона дрібніша цього року, а так завжди вона була більша. Але за те, що не було тепла, і тому вона така в нас дрібна. Тим часом поволі на прилавках починає з'являтися суниця. Однак за півлітрову баночку лісової ягоди просять 100 гривень. Кажуть, ціна висока, адже цьогоріч суниця сонечко поки що не дочекалась. Тож, аби не збирати таку баночку, витрачають майже 2 години. Немає, слабо, дуже слабо. Дужі падали, дужі пропали. Погоди на неї не було, так пропадало. А вже ближчими днями погода обіцяє підвищення температури, тож варто сподіватися на хороший врожай і інших фруктів та ягід.